клубна клініка до і після разом з іншими закладами сфери обслуговування має перейти на спілкування українською мовою. А клініка – це не торгова точка і не кав'ярня на виніс. Тут і багато спілкування, і специфічна термінологія. Клініка є простором для жінок, де працюють косметологи та лікарі різних профілів. Акушер-гінеколог Катерина Романенко каже, до нових умов праці ставиться спокійно, бо вважає це дуже важливим. Ми цього чекали, тому все добре. Потихеньку налагоджуємо і будемо процвітати і прогресувати в українській мові. Адже це правильно. Ми українці, наша рідна мова українська. Без цього ніяк. Водночас для самих відвідувачів клініки українізація буває досить складною. Адміністраторка закладу Тасіко Бернієрі каже, завжди прислухається до побажань клієнтів. Це не дуже комфортно, тому що більшість людей звикла до російської мови. Я особисто запитую, чи вам зручно на українській чи на російській. Більша частина говорить краще російською, тому що це справа звички. Для керівництва клініки перехід на українську мову означає додаткові фінансові витрати. Ускладнюється ситуація і тим, що за несвоєчасне виконання вимог нового законодавства доведеться сплачувати ще й штрафи. Це додаткові витрати для бюджету. Потрібно перекладати сайт – це гроші, потрібно перекладати всю поліграфію – це теж гроші, потрібно все переробити на українську мову, бейджики, усі документи. Працівники клініки готові й самі ділитися з колегами досвідом переходу і дослухатися до порад. Українська не лише державна, а й гарна, а ця клініка саме про красу. Олена Пічуріна, Олексій Доніченко, Ілля Ломовський. Новини 9 каналу.